основним показником якості використання дискових знарядь є відсоток заробки рослинних рештків. Сьогодні ми знаходимось на ділянці, яка фактично цілина. Прошу вас звернути увагу на цю рослинність і висоту, і її кількість. Зверніть увагу на наш фон. Середня висота рослинності в нас сягає 85 см. Є як соковита частина, так є і суха рослинність. Тому до перевірки машини. Якості використання дискового знаряддя, особливо при передпосівним як передпосівний обробіток перед посівом, є якраз формування насінневого ложа, наборозни, які залишаються сліди від робочих органів, адже кожен робочий орган він залишає за собою слід. І так, перевіримо, як пропрацював наш агрегат, пройшовши лише в один слід. Ми бачимо з вами те, що залишаються сліди від кожного робочого органа, і отак воно не оброблене. Але це в один слід він зараз в нас проходить. Середня глибина в нас знаходиться на рівні 9 см. Після другого проходу зверніть увагу, що ми маємо вже набагато краще ложе. Можете звернути вашу увагу на кількість зароблених рослинних рештків. Ми провели наші дослідження і маємо перші результати. Що стосується відсотку заробки рослинних рештків. Даний агрегат проходив в 1, в 2 і в 3 сліди. В один слід зароблюється до 26% рослинних рештків, в 2 сліди 59%, в 3 сліди ми маємо показник в 66%. Ви бачили, на якому фоні ми працювали даною машиною, і зверніть увагу на коток. Він не засмічений ні ґрунтом, ні рослинними рештками, ні намотаною травою. Глибина обробітку виставлена в нас на 10 см. Перший прохід ви бачили, що ми маємо середню глибину 9 см, але якість після першого проходу бажає бути краще. Другий, третій прохід ми маємо середню глибину обробітку 9,5 см. Хочу звернути вашу увагу, а чому відбулася та ситуація, що розбився ґрунт і дно борозни не має хвилястої форми. Це завдячуючи пружній стойці машинного агрегату. Головне давати правильну швидкість, тому що якраз на швидкості йде вібрація диска і відповідно
ефективна підготовка ґрунту. Польові дослідження даної машини показали, що оптимальна швидкість робоча знаходиться на рівні 10-12 км за годину. Чому саме така швидкість? При такій швидкості рівномірність подрібнення рослинних рештків досягається оптимальна, перемішування рослинних рештків з ґрунтом, тобі ж заробка їх в ґрунт, третє, вирівняність поверхні поля. І один з основних показників, чи можна з більшою швидкістю працювати? Так, можна, але підвищуються вібраційні навантаження як на машину, так і безпосередньо на тракториста, який знаходиться в кабіні трактора. Тому обирайте гарну швидкість і гарних врожаїв.